Я пропоную зараз почати. Ви починайте читати імена, прізвище, ім'я по батькові. Давайте не спіша, для того, щоб ми хоча б представили обличчя цих хлопців і дівчат і подумали про те, яке вони життя прожили і могли прожити ще. Панахиду за загиблими у Дебальцевому починають зачитування імен. За словами капелана Дмитра Поворотного, таким чином вони шанують і згадують тих, хто загинув, захищаючи Україну. Ці заходи вони присвячені у нас самозгадуванню тих загиблих наших братів і сестер, які поклали своє життя за незалежність і на боротьбу з агресором, який прийшов на нашу землю. Ми збираємося, згадуємо їх поіменно. Так, як їх називали за життя. Таким чином ми свідчимо про те, що вони не забуті. Вони для нас насправді живі. Тетяна з 2016 року займається волонтерством. Для поранених військових влаштовують культурні заходи, водять бійців до театрів. Взагалі я сюди прийшла віддати дань пам'яті і любові до загиблих захисників наших. Я сама з Луганська, але зараз я волонтер. У мене дуже багато друзів, які воюють. В армії було. І я дуже за них переживаю, і це коли загиблі бувають, дуже боляче буває. Ну, я дуже переживаю за них, і я дуже вдячна тим, хто віддав своє життя за Україну, за наш з вами. Люди запалали свічки та лампадки, щоб покласти їх на честь загиблих воїнів. Нагадаємо, Дебальцеве обороняли з кінця липня 2014-го. Воно мало стратегічне значення, як важливий залізничний вузол. Протистояння загострилося в січні 2015 року. Активні бої тривали понад місяць. 18 лютого почалося відведення українських військ. За офіційними даними, у боях загинули 110 українських військових, майже втричі більше зазнали поранень, 18 зникли безвісти. Анатолій Івченко, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.